Один з вінницьких ліцеїв. Тут уже місяць працює система автоматичного відкриття дверей під час повітряної тривоги. Освітяни кажуть, вже оцінили переваги. Тому що вона дієва, і кожен мешканець впевнений в тому прилеглого мікрорайону, що в будь-який момент, як тільки лунає повітряна тривога, у нього є вільний доступ до укриття. Та головне, така система мінімізує людський фактор. Полегшує, відповідно, також це життя керівникам закладів, які відповідають за найпростіше укриття, тому що максимально мінімізували людський вплив. І охоронець, який чергує впродовж повітряної тривоги, тобто не зволікається час для того, аби прийти вручну відкрити. Принцип роботи простий, кажуть розробники. Щойно лунає повітряна тривога, система надсилає сигнал на усі двері, які облаштовані автоматикою, і ті відчиняються. Сервер дає команди одразу, одночасно на всі прилади, які підключені до серверу, про необхідність відкриття замків. Власне, це займає там декілька секунд. Ми бачимо всі події, вони логуються у нас на сервері. Так це виглядає на моніторі. Була тривога о 2-й ночі, 3-й хвилині. Оголошена, була команда відправлена на прилад про відчинення, і о 3:14 був відбій тривоги. Потім знову була повітряна тривога о 7:31, була відправлена команда, і о 7:53 знову був відбій. Після відбою тривоги замок автоматично зачиняється, втім і після цього можна вийти з укриття. Достатньо натиснути зелену кнопку. Нині цією системою обладнані усі укриття в комунальних закладах міста, школах, дитсадках, деяких підприємствах та установах. Це більше півсотні об'єктів. Масштабне оновлення розпочали і в ОСББ. Ось це один із міських будинків. Тут саме встановлюють автоматичні прилади. Певне, що актуально, тому що були випадки, наскільки я знаю, в Києві, що не було доступу і загинули люди. Для мешканців, яким потрібен доступ у підвал, автоматичну програму відкриття дверей встановлять на гаджети. А ще, кажуть розробники, підготувалися до можливих перебоїв із живленням взимку і обладнали автоматику з системою безперебійного живлення. Система побудована на базі охоронних приладів. Там передбачена можливість встановлення акумуляторних батарей. Власне, у нас вони встановлені. Ми тестували орієнтовно до доби, він може працювати без зовнішньої мережі. Усе це роблять коштом міського бюджету. Там, де є можливість це зробити, і двері відповідають параметрам технічним, тобто вони вільно відчиняються, зачиняються, вони мають рівну конструкцію, ми можемо встановити систему, ну і відповідно по приватній сфері, якщо є бажання в самих мешканців. Заявки на оновлення можуть надавати усі охочі. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».